Різкий запах та хімічна аварія. На будівельній базі «Сомик», що на Боровського, стався розлив хімікатів. Під час робіт з 800-літровою цистерною з хлором відбулася розгерметизація ємності. Жителі прилеглих районів почали відчувати різкий запах парів хлору. На місці працювали співробітники надзвичайної служби, які заляли все водою, аби осадити випари. Рятувальники повідомили, що в радіусі 50 метрів від цистерни великого забруднення повітря не було. Відділенням була проведена ліквідація, саме накладення бандажу на отрів, з якого проводився виток. Також за допомогою приладів було визначено зону можливого хімічного зараження, була оточена територія, а відділенням пожежної частини було проведено осадження та розбавлення концентрації небезпечної хімічної речовини.